Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про новини мистецького провулку, відкриття нових арт-об'єктів у Дніпрі. В гостях нашої студії – директорка школи сучасного образотворчого мистецтва та дизайну імені Вадима Сідура Яна Куницька. Вітаю вас. Вітаю. Тож, давайте, будь ласка, розкажіть нам, чим ви можете порадувати, здивувати наших дніпрян, гостей міста, які анонси дасте сьогодні? Насправді анонсів дам багато, але почнемо ми дійсно з мистецького провулку. По-перше, хочу запросити до нього всіх, хто до нього ще не дійшов. Хто ще не бачив. Це локація, яка дуже спростила логістику, я б сказала, містянам, тому що вона пов'язує площу Троїцьку і площу Героїв Майдану. І на минулому тижні, 22 червня, ми відкрили три нових арт-об'єкти. Це для нас особисто, да й для міста, дуже важливі арт-об'єкти, тому що вони присвячені українським митцям, дніпровцям, які відносяться до так званого розстріляного відродження. Це люди, які ще за радянських часів відстоювали українську культуру і право української мови на існування. Це Лідія Іванівна Яценко, це Іван Сокульський. Створив ці арт-об'єкти наш художник Сергій Аліївковика. І тут треба додати, що це був його вибір, який ми підтримали. Чому? Тому що Сергій Якович, він сам запропонував саме ці постаті, але я скажу чому. Тому що Сергій Якович особисто був з ними знайомий більше того. Ще за радянських часів було видання, так званий самиздат, яке звалося «Пороги». І Сергій Якович, він видавав це видання, тому що він художник друкованої графіки, і він особисто знав цих людей, він приймав у цьому участь, і це його особиста історія, але у першу чергу це історія міста. І це от щодо постатей. Це гарні роботи, вони виконані на мідних основах, і одна, і інша, вони закарбували в собі вірші Лідії Іванівни Яценко, Івана Сокульського, які не буду казати, це стимул прийти подивитися. Так, і третій арт-об'єкт – це козак Мамай. Це, знову ж таки, символ наших українських степів. І я не побоюся цього слова, козак Мамай – це український Будда. Тому що це філософський такий образ, об'єднуючий, він не є, скажімо, пов'язаним там з церквою або з вірою, але він пов'язаний з вільним духом українства. Так, духом українського народу. І оце саме такий символ. Але на вихідних, безпосередньо у неділю, у нас з'явився ще один арт-об'єкт. Тому що мистецький провулок вже у вересні буде рік, як він живе своїм життям. І іноді там з'являються арт-об'єкти, які цьому провулку і місту дарують вільні художники. У даному випадку це неймовірний серпокрилець. Він створений митцем, якого, це нік, звісно, Примат Панк. Хто слідкує за творчістю, хто знає, той знає розумістий, багато, так? Розуміє, про що мова. Тому що арт-об'єкти цього митця є по всьому місту. Якщо ви щось цікаве десь на стіні побачили, то це перевіряйте. Його, скоріш за все ж, це точно він. Там вже у нас є в провулочку маленьких арт-об'єктів, а є тепер величезний серпокрилець. І цей серпокрилець умовно подарований провулку і пану Олександру Шакірову, який у вас тут теж бував неодноразово. Тому що у мистецькому провулку кожної останньої неділі місяця відбувається поезія у мистецькому провулку, на який може прийти кожен бажаючий зачитати свої вірші або вірші того поета, якого він любить, і доєднатися до такої нашої міської поетичної спільноти. Кожної останньої неділі місяця червень закінчується, з нетерпінням, значить, чекаємо, як називатиметься ця подія і що на ній буде. Про події. Ага. Подія велика у нас буде, власне, завтра.
30 червня. Ми у співпраці з департаментом гуманітарної політики, з управлінням культури, з художнім музеєм, зі спілкою національною, Січеславським відділенням спілки художників України, відкриваємо велику виставку у художньому музеї. Вона зветься «Липневий мед». Це виставка саме дніпровських митців, вона носить благодійний характер, причому це виставка-продаж, і вона носить благодійний характер саме заради самих митців. Ми дуже хотіли зробити подію, яка б дала змогу саме нашим дніпровським митцям показати своє мистецтво і за можливості, якщо хтось захоче придбати це мистецтво, то його і продати. І домовленість у нас така. Місяць рівно буде тривати ця виставка. Відкриття завтра о 17:00 художній музей 3-й поверх. От за цей місяць можна приходити, дивитися, можливо, вам сподобається якесь з цього мистецтва. От і потім наприкінці, орієнтовно 30 липня, відбудеться великий аукціон, де кожен бажаючий зможе придбати картину митця, а митець, в свою чергу, той, що продасть своє мистецтво, ще 20% з цього задонатить на ЗСУ. Отак. Дуже відповідальна місія, клас. А скільки там робіт представлено? Що саме там? Дивіться, там представлено 107 живописних робіт, ну, живописних, графічних, скажімо так, образотворчого мистецтва, і біля 13 скульптурних робіт від 3 художників. Оці 107 робіт – це від 54 художників дніпровських. Це наші місцеві це таланти. Це наші так. місцеві таланти, саме наші дніпровські. Всі бажаючі на неї можуть потрапити в будь-який день, будь-який час, чи є якийсь певний графік роботи? Ну, за графіком роботи художнього музею. Все. Він, все. Слава Богу, відкрився. Там все добре з найпростішим укриттям, тому запрошуємо і взагалі до художнього музею, як до установи, тому що ми всі дуже раді тому, що він нарешті має змогу працювати. Так. Як би це не складно було в війну, в цей час складний, але ми продовжимо працювати, бо ми українці. Звісно, куди ж нам подітися? Також, пані Яно, ви розповідали, що у Дніпрі відбудеться масштабний конкурс з назвою «Битва виконавців» для вільних дніпровських митців. Розкажіть, будь ласка, про нього. Розповідаю. Це дуже, з моєї точки зору, класний проєкт. Ми у даному випадку виступаємо як інформаційний партнер. Дніпро культурний – це інтернет-платформа, яка була створена дніпровцями, власне, заради висвітлення культурних і мистецьких подій. І от вони вирішили створити таку класну подію, як битва виконавців, для того, щоб дати змогу виконавцям різних жанрів, тому що там немає єдиного напрямку, там є і поети, і музиканти, і навіть ілюзіоністи, і танцори. Тобто це такий дуже великий проєкт, це таке шоу талантів фактично. Вони вирішили провести такий конкурс. От вже відбувся відбірковий тур. Було обрано 40 учасників. А заявок багато було? Заявок було близько 70, насправді. І з наступного тижня починаються вже відбіркові концерти. От, власне, анонсую. Цей проєкт відбувається у співпраці Дніпрокультурного з будинком архітектора. Я думаю, всі містяни знають сцену театру «Крик». Це вона. От, і на Грушевського 1 у будинку архітектора 4, 6, 11 і 13 липня ви о 18:30 ви можете приходити, дивитися цей концерт, це шоу, голосувати за його учасників, отримувати власне неймовірні емоції і долучатися до нашого мистецького ком'юніті. Я вважаю, що це дуже класна ініціатива. Вхід вільний. Вхід вільний. Абсолютно, для всіх бажаючих. Там перераховується, що призовий фонд у $1000. Для чого це саме?
Ну, от дивіться, по-перше, реєстрація всіх учасників безкоштовна. Організатори якби висунули отакий призовий фонд, який розподілиться між першим, другим і третім місцем у пропорції 500, 300 і 200. Створений, він, звісно, це невеликі гроші. Він у якому сенсі умовний, але це стимул. Стимул позмагатися. І ще у цього заходу є один класний аспект, тому що нарешті представники різних творчих ком'юніті перемішаються між собою і побачать одне одного. І, можливо, стануть глядачами одне одного. А я думаю, що для розвитку от молодого мистецького ком'юніті міста Дніпро це дуже важливо. Це, власне, є і є ідеєю, так і метою цього проєкту, як так, я розумію. Це правда. Так. Чого очікуєте в результаті? Ну, по-перше, очікуємо побачити і почути нові обличчя. Очікуємо неймовірних заходів, які дадуть змогу нам побачити от це мистецтво, долучитися до цього всього. І дуже важливо, очікуємо, що нарешті глядач і люди, які створюють мистецтво, побачать одне одного ширше, більше і продовжать спільну дорогу у цьому житті і у нашому творчому дніпровському так, просторі. І це крута місія. Пані Яно, про мистецький провулок хочеться трошечки повернутись. Як часто там з'являється щось нове? І чи, можливо, найближчий час вже щось нове ми ще теж побачимо? І що взагалі говорять, які ви чуєте відгуки від людей? От у нашому місті багато вже й гостей, так, переселенці приїхали. Що ви чуєте? Ну, по-перше, я вам хочу сказати, що люди, коли потрапляють до нас у мистецький провулок, вони там затримуються. Тому що навіть якщо людина має бажання просто скоротити собі шлях, не зупинитися у цьому місці неможливо. Тому що воно досить затишне, воно насичено мистецтвом, воно насичено цікавими арт-об'єктами. І там хочеться бути. І, власне, саме тому там народився і проєкт поезії у мистецькому провулку і лишився, бо він відбувається вже буде скоро майже рік. Він користується попитом, так. Користується попитом. І до нас вже приходять самі митці, які хотіли б розмістити своє мистецтво. Звісно, у провулка є свої деякі правила, але, власне, це правило, воно стосується у першу чергу мистецької стіни. Чому? Тому що провулок як такий, він взагалі був створений для того, щоб в місті Дніпро було місце, де ми можемо зафіксувати людей культури і мистецтва, які нашу, власне, дніпровську культуру і мистецтво створювали. І на сьогоднішній день в нас там вже є пан Дмитро Яворницький, у якому вигляді дуже цікаво, приходьте, хто не бачив. От, Вадим Сідур, ім'я якого – це всесвітньо відомий скульптор, який народився в місті Дніпро. От, знову ж, хто не бачив, приходьте. Ну, це робота, це його портрет в його стилістиці, що створили наші молоді дніпровські скульптори Надія Тряжев, Едір Бушманов. Там є Марія Котляревська, це знову ж таки дніпровська художниця початку минулого сторіччя. Марко Вовчок, яка не жила в Дніпрі весь час, але її історія тісно пов'язана так, з містом Дніпро. Там є Олег Голосій, це всесвітньо відомий український дніпровський художник, який ввійшов в історію не тільки України, але й в світову історію мистецтва. Там є Іван Сокульський, Лідія Яценко, Олесь Гончар, поки що у вигляді графіті, але це круте графіті, реально його створив Олег Сирта, це каліграф-художник дніпровський, досить відомий, молодий. І я думаю, там буде з'являтися ще багато-багато нових об'єктів. Ну і плюс там дуже багато просто арт-об'єктів цікавих. Так, на деталі варто, да. Тому хто до нас ще не дійшов, то ласкаво просимо, а також запрошуємо проводити в нашому провулку мистецькі
заходи, культурні зустрічі, тому що місто до цього відкрито, а ми, як школа Сідура, чим допоможемо, всім бажаючим допоможемо. Да. Ви так проговорили, що у вересні вам вже буде рік, саме мистецькому провулку буде рік. Так. Чи якось готуєтесь до цього? Чи вже маєте якісь ідеї святкування, чи масштабної якоїсь події культурної, мистецької? Ну, будемо чесно казати, плануємо. Угу. Поки що ні про що не зізнаємося, але плануємо. Тим більше, що мистецький провулок минулого року відкрився на День міста. То я думаю, що цього року на День міста ми обов'язково створимо дуже крутий новий мистецький захід саме у провулку. Ми з нетерпінням чекатимемо анонсу і запрошення прямо тут, дніпрян та гості міста на цей захід. Буде. Дякую. Обіцяємо. Вам. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про новини мистецького провулку, відкриття нових арт-об'єктів у Дніпрі. У нас в гостях була директорка школи сучасного образотворчого мистецтва та дизайну імені Вадима Сідура Яна Куницька. Дякую, що завітали. Дякую, що запросили. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий», читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».